Отже, шлях психології в розвиток свідомості я почала досить давно, вже більше 10 років. Я займаюся вивченням свідомості, розумінням, як ми розвиваємося, як працює наша пам'ять, як працюють наші емоції, як це все взаємопов'язано з нашим тілом. І з початку повномасштабного вторгнення я вирішила офіційно перейти в цю спеціальність і зробити її вже не просто своїм хобі і натхненням, а вже в якості спеціальності. І паралельно допомагаю дуже багато дівчатам, які втратили своїх чоловіків, просто працюю з терапевтичними групами, з ВПО, з усіма, хто звертається по допомогу. На сьогоднішній день цей метод, він є молодий дуже. Я його планую науково доводити через дисертацію, через науковий світ. Тобто наголошувати хочу на те, що паралельно з цим артом ми маємо обов'язково слухати себе, слухати свої процеси, розуміти свої процеси. Було б дуже бажано, якби ви паралельно були в терапії, в особистій, в груповій, в приватній, неважливо в якій, але щоб ви займались, тому що ми не просто так розвиваємось, ми не просто так доторкаємось до себе, до своєї підсвідомості, а ми дістаємо все, що глибоко спрятане, і працюємо з цим. Працюємо свідомо, ми вчимося це бачити, ми вчимося це розуміти, ми вчимося розуміти себе. І це просто один з способів, який я хочу вам запропонувати. Можливо, він вам відгукнеться. Що таке Winner Flow? Це поєднання арт-терапії, нейротерапії, розуміння про емоційні стани, про емоційні відгуки, про емоційні відлуння від нашого дитинства. І ми маємо розуміти, що емоції, які ми проживаємо на сьогоднішній день, вони в більшості своєї основи мають відлуння дитячого нашого досвіду. Це на сьогоднішній день доведено дуже багатьма. Емоційні стани потім мають відлуння в нашому тілі. Все, що з нами відбувається, воно все таким чи інакшим чином відгукується в нашому тілі. В нас є здатність чути ці процеси, спостерігати за цими процесами і змінювати ці процеси. Змінювати і впливати на ці процеси ми можемо за допомогою нашої нервової системи, за допомогою нейропластичності нашого мозку і за допомогою взаємодії з ним. Цей метод, який я пропоную на сьогоднішній день, є візуальний жест, тобто жест руки, який пов'язаний з сенсорно-моторикою пальців, має відгук в головному мозку, дотичен до нашої пам'яті, і через символи, які ще нам Юнг пропонує, ми переписуємо якісь підсвідомі процеси, які нам на сьогоднішній день здаються некомфортними. Тобто, як це працює? Да? Є ситуація, яка мені не подобається. Є певний алгоритм малювання, який я вам сьогодні буду давати. Малювати цей метод бажано тільки в групах. Самостійно я ще не довела його до того, щоб пояснити людям, як з цим працювати самостійно. Тому перший рік-два ми будемо працювати в групах. І за цим алгоритмом ми звертаємось до свого тіла, до своєї пам'яті, і через символи ми на папері змінюємо рух нашої пам'яті. Через символи, через когніцію, через наші нейронні зв'язки. В реальному поточному житті як це відбувається? Зміни відбуваються не одразу. Але якщо ви в терапії, у вас буде прогрес значний в цій темі, ви будете отримувати осяяння, ви будете мати якісь відлуння. Це можуть бути навіть провали в вашій якійсь
особисті історії, ваші якісь особисті переживання, але ви маєте розуміти, що ці провали, вони будуть відбуватись значно м'якше, ніж вони могли би відбуватись, якби ви з цим не працювали за допомогою методу. Тобто ми все одно провалюємось, ми все одно маємо провалитись, щоб усвідомити, щоб побачити, що ж там відбувається. Чим ще відрізняється цей метод від інших, нам не обов'язково згадувати саму ситуацію. Ми йдемо через емоційні стани і символіку. Тобто, якщо ситуація значно травмуюча в дитинстві, і людина ніяк не може до неї дістатись в звичайній терапії, ми йдемо через символи, і через символи ми окільним шляхом потрапляємо до цих ситуацій і переписуємо її, торкаючись лише емоцій і не піднімаючи сам спогад, не відновлюючи самі спогади, які для нас болісні і які для нас некомфортні. А ми занурюємось тільки в емоційні стани і тільки в емоції. І через такий чин ми перепроживаємо наші травмуючі історії і виходимо на новий рівень сприйняття себе і реальності. Я думаю, що ви всі так чи інакше розумієте, що ми формуємо свою реальність через свої сприйняття, правда? Чи в когось є, можливо, інакша точка зору? Можливо, взаємно відбуваються події, ми якось реагуємо, особливо в дитинстві. Це досить, я би сказала, що це суто стосовно сприйняття рівня свідомості, на якому ви перебуваєте. На різних рівнях свідомості ви сприймаєте по-різному процеси, як вони відбуваються. І так, ваша точка зору однозначно має рацію на одному з пластів і шарів реальності для вашої. Тобто, якщо вам на сьогоднішній день це комфортно відгукується, ок. Да? Якщо ви захочете допустити альтернативу, ви можете це зробити. Якщо в токсичній середі дитина виросла, то сприйняття буде відповідне. Якщо в любові, то інше. Звичайно. Але, давайте так. Добре. Давайте нехай буде так. Якщо дитина зростає в токсичному середовищі, вона вбирає в себе токсичні емоції. І через ці токсичні емоції вона потім відтворює свої шари реальності в дорослому віці. Вона не бачить інші емоційні стани як альтернативні, поки вона не проживе свої поточні, які її бентежать, які її турбують. І вона з цього стану спостерігає і відтворює. Сьогоднішня наша тема без метушні. І мені б дуже було приємно, якби ми трошки познайомились, і кожен з вас сказав взагалі, що ви думаєте про метушню, і що б ви хотіли досягти в результаті цієї зустрічі. Які ваші очікування? Давайте я почну. Поняття, мене звати Ангеліна, по-перше. Поняття метушня – це для мене така деконструктивна ситуація, коли все проходить швидко, нічого не засвоюється, ніхто нічого не запам'ятовує, це паніка, це якийсь нездоровий двіж. Тому ось моє поняття метушні. Далі. Нездоровий двіж чи? Нездоровий двіж, в принципі, навколишній. Коли починається якась метушня, метушують всі. Це таке заразне явище дуже. Добре, дякую. Моє ім'я Оксана. Метушня, мені кажеться, здається, що це просто, це якийсь розфокус. От просто отак одним словом. Що я хочу? Я точно знаю, що я з чимось піду, це з чимось гарним. Я собі просто дала шанс, я зовсім не розумію арт-терапію. Вона якось за мною не працює, я так думаю. І я собі дала шанс і зайшла на вашу інсту, подивилась, мені сподобалось, захотіла прийти, побачити це в реалі. Дуже дякую. Хто ще? Мене звати Євгенія. Метушня – це такий стан тривожності, коли
не можна зосередитися на деталях, отримати задоволення від цих деталей. Ось і якось і в пам'яті погано залишається дійсно. Тому треба в цьому вчитися, щоб проживати кожен момент свого життя в кайф. І я прийшла, щоб спокійно провести, запланувала час, щоб корисно було для себе, в першу чергу для себе. Дуже дякую. Добрий вечір. Мене звуть Марія. Я розумію метушню як сумбур або суету. Це те, що вибиває мене з ритму, і те, що не є частиною моєї запланованої діяльності на день, але це таке зовнішнє, з чим треба якось дружити, жити. І останні днів 10 я перебуваю в постійній метушні. Тому саме зараз, саме сьогодні, дякую вам за цю можливість підняти цю тему, говорити і пропрацювати. Добрий вечір, мене звати Альона. Метушня – це щось таке, що скоро, бистро і нічого не робиться. Але щось всі бігають коло друг друга. Обожнюю арт-терапію, хочу її теж використовувати в своїх роботах і допомогах жінкам трансформуванні в нашому фонді благодійному. Дуже інтересна тема ваша, може візьму для магістерської роботи, бо я ще навчаюсь в Академії Ушинського. Супер. Так. Клас. Дуже дякую. Меня зовут Алина. Я с детства терпеть не могу метушню. Она меня выбивает из колеи. И вообще у меня получается, что при метушне я замираю. Все. И Да. поэтому хочется как-то, я не Разобраться. знаю, научиться плавать в это, как-то, я не знаю, понимать эту метушню и как-то в ней не разбираться, как-то ее уметь к ней приспосабливаться или как, я не знаю, но не замирать, а как-то понимать, что тоже плавать в это. Дишати. Приспосабливаться к метушне. Не приспосабливаться, а как-то уметь с ней дружить, может быть. Бути в ритмі. Да, Мгм. да. Все равно она есть, но замирать, и когда это все, и на нервы действует, и кричать, ругаться, это не то. Можно? Да. Меня зовут Олеся. У меня такие двоякие чувства про метушню. С одной стороны, суета вызывает такую злость даже. Я справляюсь с какой-то злостью внутри, потому что суета забирает силы, действительно срывает планы. И, это какие-то люди, которые вторгаются в пространство. А с другой стороны, суета — это хаос, а хаос — это жизнь. И так я сразу представила, вот это вот жизнь вертится. Неплохо, великий взрыв, там, вечный двигатель. Поэтому ты как посмотришь на метушню, да? Вот все. Да, дякую дуже. Дуже цікаво спостереження. Добрий день, мене звуть Оксана. Для мене метушня – це в першу чергу про внутрішній стан. Це все ж таки про свій стан і вже світ, як відображає все те, що в тебе відбувається всередині. Тут для мене про спроби контролю, тому того, що контролю не підлягає. І це дуже цікаво, дійсно, це моя проблема в деякій мірі, я буду рада з цим попрацювати. З арт-терапією теж знайома, я арт-терапевт, магістерську писала якраз з арт-терапії з жінками ОПО, тому мені дуже-дуже цікаво, я цього методу не знаю і хочу попрацювати. Дуже дякую. Я осталась, да? Я ж в метушне сейчас нахожусь, поэтому я вот прибежала, я знаю, что здесь очень хорошие заходы всегда, и сейчас, значит, вспоминаю, чего же я пришла. Значит, оказывается, меня зацепила Winner Flow. Вы разрубили цей метод, да? Да. Насколько я знаю, Winner это победитель, да? Или у вас другое? Нет, винер это inner, внутрішня А, часть. вы Inner. Потому что We are победитель to пишет inner. double, Да. Поэтому я думаю, Да. что ты чат специально. Нет, Ага, inner. вы Inner. Inner это внутрішня часть. Вот, сейчас хочу узнать Да. поглубже. Добре, дуже дякую.
напевно, останній. Мене звати Михайло, всіх вітаю. Для мене метушня – це також стан розприскування енергії, коли ти про все і ні про що, відповідно, нульовий результат, бурна імітація діяльності без результату. В моєму випадку цей стан дуже прискорює плинність часу, коли ти дивуєшся, що часу чимало пройшло, ти нічого не зробив. З дитинства це стало в силу обставин для мене сприйняття ознакою, що якщо ти з якогось важливого питання не метушишся, то ти проявляєш свою байдужість до цього питання. А якщо ж ти бігаєш, трясешся над ним, значить це правильно, ти показуєш, що ти ним зайнятий, хоча це не конструктивно. І для мене метушня – це також свого роду в даному випадку залежність, деструктивність якої ти розумієш, але сила звички на рівні мозкових нейронів не дає з цього порочного кругу вийти зазвичай. І чимало життя згоряє в цій силі звички. Супер, дуже дякую. Арт-терапію теж, до речі, проходив останній раз ще в 2011 році. Клас. 5 сеансів з психологом, там, де потрібно було приносити малюнок. Ми малюнки ще не розбираємо, ми їх тільки малюємо. Добре. Пані Валерія, скажете пару слів? Добрий день усім, мене звати Валерія. Давайте вас розверну. Привіт. Насправді для мене метушня – це щось таке веселе і класне. Насправді, з дитинства я пам'ятаю, що хочеш зробити свій день, зроби метушню. І відразу з'являється купа різних справ, це всі разом вирішують якісь питання. Чи вони потрібні, це вже інше питання. Відповідно, це, мабуть, якась така втеча, можливо, від проблем. І крадій мого часу. Мені хотілося б зараз навчитися боротися десь, справлятися з цим і вичленовувати дійсно важливі речі, які я десь гублю. Дякую вам. Дуже дякую. Потрапило мені ваше просто як у Фейсбуці оголошення і думаю, клас, я відкрита до всього нового зараз. Думаю, а чому б і ні? Супер, дуже дякую. А ще метушня, мабуть, може бути коморбідним, може бути ознакою розстройства дефіциту уваги з гіперактивністю. Щось так я послухаю, там дуже Супер. Ви всі абсолютно праві. Кожен з вас має свою рацію. Метушня, дійсно, ми її бачимо в зовнішньому світі, спостерігаємо, і дійсно вона народжується всередині нас. І в якості того фільтру вона виступає і активує ще більшу метушню. Чим більше ми хапаємось на зовнішній ритм метушливий, тим більше нас це затягує, і ми ніяк не можемо з того вийти, доки не впадемо, або доки нас не виб'є, або доки ще щось таке не станеться, що нас виносить з тої метушні. Стосовно хаосу, дійсно, хаос – це первозданна матерія, з якої все утворюється. Це часточки, які вільно плавають в просторі, і з яких утворюється наша матерія, наш всесвіт, але в хаосі завжди є порядок. В метушні порядку немає. І це прям критична різниця між хаосом і метушнею. Хаос – це є простір, з якого ми творимо. Це є простір, до якого ми можемо бути дотичні всередині себе. А метушня – це є зовнішня біганина наших, в першу чергу, думок. І якщо ми зосередимось в першу чергу на своїх думках або на тілесних відчуттях, це кому як що ближче, тому що комусь комфортніше думати, комусь комфортніше через тіло спостерігати, кожному своє, але ще краще, коли ви вмієте це поєднувати. І коли ви бачите метушливість в тілі, вона відгукується немов би таким тремтінням. З часом ви помітите, що ви починаєте, вас трусить періодично, коли ви забігаєтесь. Ще з часом це тремтіння буде ледь помітне, але ви все одно його будете вловлювати.
А думки ваші, вони просто як ті білки. Наші думки є декількох рівней. Ми функціонуємо на основних 4. Їх значно більше, але в нас є основні 4 рівні, на яких проявляються ми і наші думки. Це бета-рівень, це той рівень, на якому ми зараз з вами спілкуємось. Це активне неспання, і він задає от ті шалені ритми. Чим більше ми хапаємось до ритмів навколишнього суспільства, тим більше нас заносить, тим більше нас затягує в цей вирій, і ми ніяк не можемо зупинитись. Альфа-ритми, з цими ритмами ви знайомі, ті, хто знайомиться з медитацією, з йогами або ще з якимись практиками, які, як і дихання 4х4, допомагають нам сповільнитись, допомагають нам заспокоїтись, зануритись в себе. І ми ще можемо вловлювати цей стан, коли ми розслаблені, з чашечкою чаю. Ну, отак от, навіть ті, хто не медитують, вони все одно так чи інакше дотичні. Це самий комфортний для нас стан, в якому немає метушні, і це наша перша задача – перейти в активності в цей стан і з нього вже оцінювати ситуацію. Є ще декілька станів, про які я хочу з вами поділитись. Це дельта і тета. Дельта – це стани глибокого сновидіння, там, де сновидінь немає, глибокого спання, вибачте, там, де сновидіння є, але ми їх взагалі не пам'ятаємо. Самий глибший наш рівень. І рівень тета – це рівень, я ним користуюсь як регресолог, це рівень, маленький проміжок між сном і бадьорістю. От коли ви ніби вже спите, і ніби вже щось і сновидіння якесь бачите, але при цьому тестуєте зовнішню кімнату. От цей от стан – це стан тета-хвиль. Цей і трошки глибший, вже коли йдуть оці яскраві сновидіння, да, от цей проміжок – це тета-стан. А сонний параліч, він до нього відноситься? Ні. Ну, він має свою градацію, але ми сьогодні не про це. І наша з вами задача – вийти з того бета-стану в той альфа-стан, щоб з нього винирнути з метушні. Як це робиться практично? Кожен з часом напрацьовує свої моменти, але перше, що я особисто роблю, це ловлю ритм сердечний. Я звертаю увагу на ритми свого серця і через тіло, тому що думки, коли вони шалені і шалено крутяться, ви їх не зупините. Ну, ви будете за ними бігти, це досить складно. А коли ви фокусуєтесь на тілі, на процесах, які відбуваються в вашому тілі, що відчуває моє тіло в моменті, які ритми в мене зараз відбуваються, що відчуває моє серце, що відчуває, як в мене біжить кров по моїх судинах. І коли ви фокусуєтесь, це допомагає вам автоматично випадати з зовнішньої метушні. І тоді, заспокоївшись, ви маєте змогу абсолютно спокійно оцінити ситуацію, не бігти за зовнішнім ритмом. Тут треба трошки зусилля докладати, да, щоб назад не вхопитись. Ви будете вхоплюватись, але з часом ви натренуєтесь цього не робити. І таким чином ми заспокоїмось, з'єднаємось зі своїм тілом і маємо змогу приймати зовсім інші рішення. І спостерігати, як вже зовнішній світ реагує на наш спокій спокійними ритмами. Ми задаємо точку відгуку, ми є первинні творці своєї метушні. Якщо ми думаємо, що це не так, то тут треба звернутися до своєї, ну, типу, ніби я ж вся спокійна, в мене все добре, а все навколо метушиться. Треба звернутися до своєї тіні. Всі знайомі, да? З тінню? Добре. Ми звертаємось, не всі. Тіньові. Добре. Тіньові – те, що ви не приймаєте. Те, що в вас є, але ви в собі це категорично не приймаєте. Наприклад, всередині вас все калатається, ви метушитесь всередині, при цьому ви цього не признаєте, гасите свої почуття, відчуття, кажете, ні, я ж в дзені,
І тоді вся ваша тінь відгукується на вас з зовнішнього світу. І як той, і ви думаєте, боже, ну що ж таке, я ж в дзені. Ні, не в дзені. Дзен десь там, а я десь тут. А тень всегда есть? А если все принимаешь? Или она всегда есть? Ну, чем больше сознания, тем больше у него тени. Нет? Не знаю, нет, я Ну, про это вы спрашиваю. ассоциативно, вот тень, которая от света, всегда есть. Ну, в полдень ее нету. Ну, да. там, да, окей. В полдень. Это До да, полдня нам, состояние до полдня нам полдня, далеко. По факту в пасмурный день отсутствует. Ну, тоже, да, там все в тени. Прекрасно. Когда пасмурный день. Ну, вообще тень, да, тень есть. Пока мы не дойдем до стану осознанности. Ну, такой высокого уровня, куда нам всем еще. Нету тени, да? Она есть, но она принимается, она Ну, интегрируется. правильно же говорю, если уже Она принимаешь. внутри уже. Ты уже больше этой тени. Она все равно есть. Простите, а ви сказали, що я ж типу в дзені, я заперечую тінь, Да. але ця тінь відгукується зовні, що малося на увазі. Ви бачите в зовнішньому світі метушню, і Я її заперечую, разом із цим повсюди вона. так, і повсюди ви її бачите. Якщо її приймаю, то відповідно її бачу менше. Або ви здатні на неї впливати через свої власні стани. Так. Зовнішній світ як дзеркало. Якщо ми дійсно заспокоїмось, якщо ми дійсно себе приводимо до ладу, до того самого дзену, то зовнішній світ автоматично заспокоїться разом з нами. Він відгукується на наш спокій зовнішнім спокоєм. Це просто закон відлуння і просто сприймайте це як аксіому. Перейдемо до практики. Да. Дивіться. Є такий Грейвс. Я його дуже обожнюю. Він психолог і він говорив про спіральну динаміку розвитку свідомості. Кожна втілена свідомість проходить певні етапи розвитку від початку до свого завершення. Ці стани описані багатьма психологами. Мені просто відгукується Грейвс. Ви можете брати любу модель. Принцип один і той самий. Головне, щоб ви розуміли, від меншого до більшого ми розвиваємось, і нижні рівні завжди інтегруються в верхні. Розвиток свідомості у всіх техніках, у всіх методиках, у всіх поясненнях приблизно один той самий. Спершу ми знаходимося на рівні виживання. Ми це спостерігаємо в зачатках нашої планети, коли люди були в станах виживання, неандертальці, от там, да? Ми це спостерігаємо в діточках, які народжуються, вони перші проходять режими виживання. Далі ми переходимо в режими, які є в Грейвза це фіолетовий рівень, це рівень множинний, рівень роду, рівень феодалізму, рівень родини в дитини, да? Коли дітки починають бачити не тільки батьків, а ще й бачити родину, рід, вписуватись, в них з'являються традиції, в них з'являється розуміння якесь. Це другий рівень. Далі йде рівень підлітковий, рівень знайомства з власною агресією. І потім ми виходимо в рівень соціальний і соціальних правил. Він в Грейвза зеленого кольору. Грейвс помічав свої рівні кольорами. І на зеленому рівні ми знайомимось з правилами суспільства, правилами поведінки, з ієрархією в класичному вигляді, з правилами государства. Держави? Дякую. У мене бувають провали в пам'яті, не звертайте увагу.
Потім ми виходимо на помаранчевий рівень. Це рівень, коли ми знайомимося з бізнесом, знайомимося з ставленням власного я через вміння вже організовувати людей, організовувати процеси, може не обов'язково людей, може просто процеси, і розвиваємось далі. Далі ми переходимо в зелений рівень. Він дуже симпатичний для багатьох езотериків або тих, хто в нас дуже релігійний. Це рівень, я його називаю «Я всіх люблю». Я всіх люблю, я от Зеня. Це дуже прекрасний рівень розвитку особистості, коли дійсно йде прояв любові до навколишнього середовища, прояв любові до планети, до людей, до суспільства, і ми вчимося з цим всім співіснувати, але тут в нас сама велика прихована тінь і в нашій тіні. Саме на цьому рівні ми втікаємо від всього, що є поганим, йдемо до світла, розвиваємось в світлі, і ми всіх любимо, і ненависть це погано, і тінь тут сама велика. Я дуже швиденько, тому що це типу предісторія, да, до цього методу. І потім ми вже виходимо на другий рівень свідомості. Це рівень інтеграції всіх попередніх. Це коли ми вже розуміємо всі процеси, які з нами відбуваються, де ми знаходимося, де ми провалюємось, що з нами, як ми комуніцюємо, які процеси проживають інші люди. Це вже жовтий і бірюзовий рівні, це рівні вищого порядку, це рівні майстрів, це рівні людей, які вже розуміють, де вони, хто вони і що вони тут на цій планеті роблять. Таким чином, Я частично причастна к Березовому. мы все частично причастны ко всем этим уровням і к Березовому в тому числі. Отже, як я казала, метод Winner Flow базований на символах. І перший символ – це символ спіралі. Вам не обов'язково зараз малювати, тільки як хочеться. Спіраль в нас означає розвиток свідомості, розвиток особистості і розвиток духовний. І через спіраль саме ми будемо задавати ритми нашого особистого розвитку. Далі, наступний символ, який ми будемо використовувати, це коло. А видно онлайн? Не видно. Так видно, так? Наступний символ – це коло. Коло в нашій підсвідомості асоціюється з сонцем, з чимось теплим, з чимось цілісним, з чимось закінченим, з чимось, що нам приємно інтегрувати. Далі ми переходимо до квадрата. Квадрат має два значення в техніці Winner Flow. Перше значення – це фундамент, на якому ми стоїмо, на який ми спираємось і який ми інтегруємо. Друге – це обмеження, яке в нас є. У нас усіх є обмеження. Ці обмеження ми інтегрували собі в дитинстві, і наша з вами задача з обмежень вийти в свідому цілісність і інтегрувати ці обмеження всередину себе. І останній символ, основний, з яким я вас буду знайомити, це трикутник. Трикутник так само має два значення. Перше значення – це є векторно направлена дія. Трикутник ми використовуємо тоді, коли нам потрібно досягти певної цілі. Ми чітко знаємо, куди ми йдемо, і ми туди йдемо. Це як стріла, яку ми запускаємо, і яка досягає своєї цілі. Але так само, як і джерело дії, джерело активності, трикутник є символом небезпеки, символом агресії, тому що та сама стріла може вбити. А трикутником в нас асоціюються ті зуби ще від стародавніх часів. Це небезпека. І тут важливо розуміти, на попередньому курсі про емоції я пояснювала
Дуже багато ми говорили про агресію, і я пояснювала, що агресія це коли в нас наша енергія, яка в нас активна і яку ми згенерували для досягнення певної дії, ми не можемо її в заданому напрямку направити через якісь власні обмеження, через якісь власні переконання, через якісь внутрішні перепони. І тоді ця енергія, вона ж вже згенерована, і вона нас починає розпирати зсередини. Друга історія – це про вибудовування кордонів, коли ми вміємо або не вміємо вибудовувати власні кордони, і це ми робимо за допомогою тої ж самої енергії. Тому з трикутником просто обережніше. Якщо ви в контакті з власною агресією, будь ласка, малюйте трикутники, скільки вам влізе. Якщо ви точно знаєте, що у вас немає контакту з власною агресією, трикутники краще не використовувати в вашій А роботі. що означає контакт? Контакт, коли ви розумієте свою агресію, коли ви її приймаєте, коли вона в вас інтегрована і ви знаєте, що з нею робити. Тобто вона не з'їсть ні вас, ні когось з оточення. А ви знаєте, як її конструктивно прожити так, щоб не нашкодити в першу чергу собі або вашому оточенню. Вы перед этим сказали, на что ссылались, метод какой? Спіральна динаміка. Грейвс. Грейз. Грейвс. Грейвс. Спасибо. Вот так. Спасибо. Отже, основні символи я вам пояснила, значення їх пояснила. Це наша техніка безпеки. А якщо трикутник, наприклад, стримувати, не малювати, не буде це потім стримування агресії, яка потім виліється в щось інше? Ми багато трикутників не малювати. Багато. 1, 2. Доволі цікаво, бо якщо хтось звертав увагу, що стосується стилізованих мультиків, дитячих мультиків, можна помітити, що за допомогою форми передаються дуже часто характер персонажа. Тобто, ось ці дитячі мультики, там усі персонажі здивічного кругу. Так, якщо там є показати, що це якийсь чоловік кремезний, якийсь, як сказати, надіжний, його прям так і малюють квадратом. А от, наприклад, якщо згадати Джафар із Аладдіна, злодій, він прям чіткий, треугольник такий, і це дуже часто зустрічається. Я коли почала, в принципі, изучать графіку, і стилізацію в тому числі, я почала обращати увагу, що дуже багато таких символів. І раніше любила такий реалізм малювати. Дуже багато про символи пише Юнг. В нього є його роботи, його книжки. Там ви знайдете, якщо ви цим цікавитесь, ознайомитесь, будь ласка, це класика, це база, з якої треба починати. Можете обмеження стосується виключно символу трикутника, щоб не переборщувати в Так, тільки якщо у вас проблеми. То просто були випадки, коли дівчата дійсно малювали багато трикутників, і потім їх розмазувало в їх агресії. Просто бути з цим обережним і мати це на увазі. І все. Це не категоричний ні. Просто відчувати цей процес і розуміти наслідки. Тобто, якщо ви малюєте трикутник, то ймовірно, що ви стикнетесь з енергією, з якою, якщо ви не справитесь з енергією дії, активності, яку ви не дасте їй виходу того, який вами заплановано, вона перейде вже, може перейти в агресію. Контрольовано або не контрольовано. Беремо ваші аркуші.
який вам комфортний. Коли всі будуть готові, скажете. Я потом возьму. М? Потом возьму. Від центру нашого аркушу ми малюємо спіраль. Це є символ вашого життя, це є символ вашої особистості і свідомості, яка дотична до вашої особистості. Це є ваш життєвий шлях, по суті. На весь аркуш. Як вам піде? От бачите, мене взагалі скосило. Щось мене скосило. Можете перемалювати, якщо я хочу. Я не. Можете меншу, можете більшу, як вам комфортно. Сколько витков, сколько лет? Нет, как папа идет. Это символ. Это символ. Совершенно не обязательно. Як лабіринт з виходом. А это вот это ты другой тоже вот это делаешь? Не, это у меня случайно получилось. Не обращай внимания. Символ какой-то. Ти якось те справила. Ця спіраль символізує, як я сказала, ваше життя. Тепер налаштуйтесь, будь ласка, на ваше тіло і на ваші спогади і пригадайте останній метушливий стан, з яким ви були знайомі. Це біганина. Відчуйте в тілі обов'язково, де відгукується в тілі. Подивіться на свої думки, в якому вони хаосі, чи метушні, що з ними відбувається. І прям зануртесь в цей стан повністю. Своей лично или то, когда ты находился, и тебя это дратувало? Ну, это ж ваше Чужой, личное. но для себя неприятно. В вашем случае. Вас то, что вытеснило. Мгм. І тепер намалюйте в будь-якому місці вашої спіралі будь-який символ, який вам комфортний. Будь-який. Це може бути хоч бабочка, хоч ну от що-небудь. Те, що для вас символізує вашу метушню. Це може бути от така от якась крокозябла. Що-небудь. Ближче до центру. Спробуйте символічно відтворити щось схоже. Не обов'язково те саме, але щось схоже ближче до центру, до початку вашої спіралі. Вибачте, метушню в рамках спіралі треба було саме? Чи взагалі буде? На спіралі. На На спіралі. будь-якому витку спіралі. Зовні добре, хай буде зовні теж. Залиште. Ми зараз зразу отак. Дайте ще. Хорошо. Добре. Дайте ще одну тут десь. В будь-якому місці спіралі. Угу. Другий момент після метушні, що ви? Спершу ми малюємо десь в одному місці. Дівчат вийшли зразу по центру. Ви малюєте в будь-якому місці на спіралі, а другий схожий символ ближче до початку спіралі. Символ чого? Метушні. От як ви її бачите, метушню? Ні, спочатку намалював метушню, а друге після неї. Другу метушню малюєте. Ви ж її спочатку за межами малюнку А намалювали? тепер в Да. спіралі. А тепер на спіралі, так. Да. Мгм. Прекрасно.
тепер ближче до центру таку ж саму. Угу. Всі, в кого не було поза межами спіралі, тепер ще додаємо поза межами спіралі. Таку ж саму історію. Ну, схожу. А тепер покажіть, будь ласка, проекцію. Тобто ви знаходите дві якісь крайні точки і поєднуєте всі три ваші метушні. Ну, не обов'язково самі крайні. Але як вам вийде? І ви їх поєднуєте. Таким чином ми показуємо, що воно все пов'язане. Дитяче пов'язане з теперішнім і пов'язане з зовнішнім. Все, що з нами відбувається, пов'язане між собою. Якщо треба допомога, кажіть, я підійду і допоможу. Тут треугольник, да? Ну, так. Да. Немає ніякого треугольника. Прекрасно. Прекрасно. Неважно, важно, что это проекция. Смысл в проекции. Это не обязательно должен быть треугольник. Это должна быть проекция от одного к другому, что оно все связано. Ваше подсознание понимает, что эти все процессы связаны между собой. Це може бути трикутник, може бути не трикутник. Як вам вийде? Угу. І тепер я прошу кожен цей елемент взяти в 3 різних кола. І все це взяти в загальне коло. Ну, умовно. Ну, не кругом, а что? Ну. Лосо. Так, у меня тоже круг не получилось. Місця немає для кола. Нема. У мене теж нема. Ну, щось схоже. І тепер наша з вами задача спробувати інтегрувати це в ваші спіралі. Тобто ви маєте дуже добре бачити первинну спіраль, і ваш малюнок ніби має бути вбудований в вашу спіраль. Я покажу на своєму прикладі, а ви спробуйте відтворити щось. Таким чином ми з вами задаємо інтеграцію ваших історій. Якщо хтось малював колись нейрографіку, оця інтеграція, вона чимось трошки подібна до тих технік. Ваша задача, щоб ваша... А можна ще раз, будь ласка, Вообще нічого не зрозуміло прям. як інтегрувати Куди спіраль? починати, кого куди. Є ваша спіраль, Ага. центральна, Добре. перша, яку ви малювали. І є ваші символи. Ваша задача зараз зробити символи так, щоб вони візуально були всередині вашої спіралі. Тобто ви берете спіраль, починаєте її з самого початку і обводите ваши эти символы и продолжаете дальше вашу спираль. Вот эти все проекции и круги тоже? Проекции и круги у вас пусть будут, проекции и круги. Вам нужно вот эти вот истории, вот эти круги маленькие встроить в вашу поточную спираль.
Непонятно, да? Получается, Непонятно. Можете подать? Получается суета-свет. Неправильно. Давайте я покажу это у себя, и может быть вам так будет понятно. Да? Вот наш круг, в котором мы взяли нашу суету. Один. Первый. Вот мы с первым работаем. Вот мы взяли. И мы теперь нашу спираль продолжаем так, чтобы вот этот круг был внутри витка спирали. Вот она у меня вот так шла, спираль. Давайте я вам возьму другую цвет. если я начала с центра? Вот, с центра. Я тоже не Ну, значит, центр у вас будет источником Потом спирали. здесь. Туда мы еще дойдем. Непонятно. Ну, наша И задача так надо с строить... каждым кружочком сделать. Да, От у нас, начала. у нас 3 кружочка, да, и мы первые 2 интегрируем, а этот оставляем наружу. Який зовні був, Які ми зовні, не ми трогаємо. його не трогаємо. Я уже его чіпаємо. тоже хочу. Ну, Вибачте, можете, будь ласка, вручну показати, Так. от як стараюсь, не доганяю, який окремий кольор є. я подумаю, як вам всім зробити так, щоб... Що і ручка. Мне красиво получилось. От як це інтегрувати от коло, раз, два, три, і як спіралі його. І просто воно якби зливається. Смірографіка була. І це вважається інтегрованим. Ну, ніби да. Воно починається з спіралі, і Ага, виходить в ага. спіралі. Дякую, зрозуміло. Вам? 3 кружочка я объединила одним целым. Что-то еще дальше какой-то алгоритм? О, да, оранжевый класс. Да, нести какой-то новый цвет. Я оце сделала вот так. У вас ідеально То вийшло. есть я прошла вот Конечно, так. А да. вот этот надо тоже отсюда начинать? Нет, Под всеми? нет, ну А, здесь же ж. Просто отсюда Да. и присунуть его куда-то или сюда, или сюда, без разницы, да? Да, у вас А, вот всё, я идеально поняла. получилось. Прекрасно. Ну, как бы начинается со стороны. А что вы зафарбовываете? Мне тоже надо что-то, да, зафарбовывать? Я зафарбовываю пустые пространства. Если он есть, да? Ще не краще робити різними кольорами різні етапи? Чи це принципово? Як вам комфортно? Мы сейчас этим выберем один колер. Это фиолетовый, что да. Держи. Это стильно.
Проблемы. Проблемы. Справлять пересечения как нейрографик. Да, сейчас я потеряла свой маркер. В нейрографике есть техника скругления линий. Две линии, одна і вторая. І ми на перетині цих ліній ми їх скругляємо. Тобто ми замальовуємо от таким чином всі перетини. І виходить отака штука. Там, де угли, ми теж робимо от таку от круглу штуку і це зафарбовуємо. Для чого це робиться? Для того, щоб візуально пом'якшити ці загострення, щоб вони не створювали нам внутрішніх якихось проблем і перепонів. А хто знайомий з нейрографікою? Ну от, так. Кути зсередини замалювати, правильно? Так, от дивіться, Зовні вони от, гострі, от іде всередині. лінія, одна і друга. Ага. І ми Ага. от таким чином її скруглюємо. Так всю лінію намалювати надо? Чи щось? Ні, вона у вас є. Зараз ми повернемося к роботі. У вас в роботі є от такі от лінії, явні перехрестя. Ну от, да? Вот. І ви їх просто акуратненько робите круглими, щоб вони не були гострі. То есть вот эти все проекции тоже скругляем? Да. А типа каждый уголочек, уголочек вот этих двух штуках. Вы видите пересечение линий. Скажіть, будь ласка, який має бути, як це потім буде працювати, інтегруватися в мозок? Через символ. Тобто це якби Коли просто ви- несвідома якась підсвідома робота. Коли ви налаштовувались на ваш стан метушні, ви саме його через нейронні зв'язки відобразили. І тепер ваша підсвідомість чути, коли ви будете зараз скругляти всі ці історії, як в нейрографіці, ви автоматично заспокоюєтесь. Ви входите в стан спокою, релаксу і все. Медитативна така робота. І таким чином ваша підсвідомість поєднується в ваш метушливий стан, і потім, що ви його заспокоюєте. Виробляється певний алгоритм. Тобто наступного разу, коли я буду в стані метушні, в моєї підсвідомості Да. буде вже алгоритм роботи, Так. як заспокоювати. Але ваша задача його відстежити і посилити. Тобто він сам по собі дуже слабенький, як нейронні зв'язки. Нейронні зв'язки в нас коли... От, іде один зв'язок. Потому что я Да? треугольнички понарисовывала, да? А? Я 2 рази карандаш поламала, да? Це про Може бути. Коли в нас є початковий нейронний зв'язок, він іде такий тоненький. Да? Чим більше ви його підсилюєте, тим більше він зміцнюється і більше енергії пропускає, як пучок. Але коли він сам, він ще слабенький. І він може дуже легко розірватися. Тобто у вас є ваша звичка іншою дорогою. Да? Дорогою метушні. І от вона тут така. І вона вже активна, вона вже ходжена, вона вже сильна. А ця ще слабенька. Тобто ми даємо початок через цю роботу. І ваша подальша робота впродовж
поточного життя вже відстежувати або розбирати в терапії, або просто пам'ятати, я зараз в метушні, і в мене є вже алгоритми, які допомагають мені з цим справлятись. І відсилка до вашої пам'яті. Тобто кожного разу, коли я відчуваю стан метушні, мені потрібно повторювати цю роботу. Не повторювати. Роботу ви зберігаєте, це я в кінці скажу, роботу ви зберігаєте на відкритому просторі 10 приблизно днів, 7-10. Ви її тримаєте наперед очі, щоб вона у вас автоматично, кожен раз, як ви на неї дивитесь, ви будете згадувати, ага, я працюю з метушнею, а де я зараз метушусь, а як я можу це зробити, і у вас автоматично буде це підсилюватись, ці зв'язки у вас будуть підсилюватись. Тобто перші 10 днів ви тримаєте роботу так от на робочому столі, ну десь, ви можете її доопрацьовувати, ви можете там щось домальовувати, або бачити якісь нові кутики, які вам хочеться зафарбувати. І таким чином ви будете її допрацьовувати. Але 7-10 днів вона має бути у вас наперед очі. Як постійне нагадування. Тобто там, де ми частіше за все буваємо, там робоче місце чи спальня, умовно, воно десь висить собі. Бажано на робочому місці, тому що ми тушимось, ми більш за все на роботі, мені здається. Там система звична до метушні. Якщо ти, наприклад, твоя робота, от реально вона не пов'язана в мене робота з сидінням на місці, і типу можна сфоткати і там переглядати Звичайно. фото просто там Звичайно. транспорті чи десь. Звичайно, як вам. Да. Здесь нет каких-то алгоритмов, ну, нет таких На аватарку начальника в чате. аэрографики, линии поля, фигура фиксации, этого здесь нет. Ну нет, здесь есть линия души, но мы сейчас к ней перейдем. Кто сильно А, самый этот источник. Виктория говорила о том, что это она у нас внутри, поэтому не стоит проецировать. Что? Источник метушни, он же внутри у нас. Конечно. Другого человека. Я Для бы себя. Це реакція на начальника. Что-что? Было предложение поставить вот этот рисунок на источник метушни, ну, на человека. На аватарку начальника в чате. Да. Но суть же, что это у нас внутри, а не у этого человека. Будь-яка метушня в нас всередині. Це наша реакція на людину. Людина може себе поводити як завгодно, і тільки ми маємо право вибирати, як ми реагуємо на цю людину, і тільки ми маємо змогу зупинити і вплинути на свою реакцію. Ми не можемо. Источник метушни. Що? То вам надо сказать вашему начальнику, вы источник моей метушни, уйдите отсюда. Він же не знав. Я вас сейчас в это... Я вас это обмалюю, да. Веду в кружочек, щоб ви м'які були. Это дело, как от будильничка запустился в отпуск, да? Это больше уже из эзотерики. Да. Сорью, да, причем. Символічно, що ввести в кружочок синонімічно на 0 помножити. Да, короче, не скажешь. Да. А можна в квадратике? Как на фундамент. Да, в квадратике потом еще будешь дышать через 4 раза. Давно было начало. Ну, это уж лучше в кружочек, может, это пропадет. Добре. Засадиться на ножки и буде вам капітошка. Вот, 100%.
Критерії, коли ти сам відчуваєш, що задоволений роботою, тоді все. Ви правильно? прям з язика в мене зняли. Да. Окей. Критерій це ваше внутрішнє відчуття задоволення. Коли ви дивитесь на свою роботу і вона вам подобається, і ви більше нічого з нею не хочете робити. Рамочку на садовую продавали. Зараз, малюючи цю роботу, вам головне відчути, дуже важливо відчути ваш стан спокою. Щоб ви прям зловили це відчуття в процесі малювання і перенесли його у ваш малюнок. Я почему-то себе напоминаю ту японскую художницу, которая рисует кружочки. Забыла, как ее зовут. Прекрасно. Она спокойная? Ну, если не считать, что она больная психически. Дуже цікаво. Это подтверждено, да? Ну да, я забыла просто. Так поэтому она и рисует кружочки. Она не только кружочки, но она яркие такие, рисует. Как же, и она ходит такая в красные волосы. Счастливая людина. Не палец. Малює кружочки. Как же ее зовут, честно, не могу сейчас вспомнить. Но она знает, что она больная, да? Ну, конечно, они весь мир знают. Ее даже дизайнеры знаменитые использовали в своих работах. Это как? Ее образы вот эти непонятные, они использовали в своих коллекциях. Как же это же художник? Как художница называется, которая рисует кружочки? Это Гуччи, который музей Гуччи, который у нее. Да. Усама или как? Да. Это она. Ну дуже відомо. Там не тільки круги, там в неї Да, інсталяція. Как ее зовут? А, Курсам? Она такая маленькая, с красными волосами. Такая... Усама. Если, да, там горошек. Усам. Зараз я забув точно. Да, вы... Ну вот как раз нейрографика. Видите, можно и с красными волосами. Прекрасно. Что хочу, то и делать. Все равно есть справка. Усама Яйой. Ага, нашла. Да. Вот посмотрите на ее рисунки. И она достаточно... Тобто наші кружочки це що? Перший крок до популярності, да? І Да. знаменитості. До музею Гуччі. Мовили, що Я Гуччі не подавали. Новую пойдем продавать. Як наша українська, яка малює тварин, теж там круги. Примечен. Да, це теж наша українська Да, така. Нормально. Чи, напевно, це людина, яка знаходиться в дзені, в спокої. Тому що вона рисує ці кружочки вже много-много лет. Але в неї дуже складна доля, і вона не завжди була така успішна. Ну, тобто Так. там Ну так, вона ж з 70-х років чи що там, 50. 50-х, ну, оце. А чому ви про неї згадали? Цікаво. Чому я згадала про неї? Да. Тому що мій малюнок нагадує її роботу. А що у вас... Скоро быть популярнее. Ну, главное, що не психічно больной. Ну да, от Можно кружочки вылечить. який у вас алгоритм всередині в голові? От кружочки, вона, далі що? Що про неї? Ну, далее я же озвучила это просто. Мгм. Все, кружочки, вот именно яркость цвета, кружочки, я Мгм. вспомнила. А які емоції вона у вас викликає? Спокойно. Добре. Я кружочки рисую, просто у меня кружочки пытаюсь нарисовать. И вспомнила ее. И при том, что теми же цветами, что она работает. Красный, оранжевый, там у нее яркость. Ну, я решила желтыми зарисовать хотя бы их. Хоть какой-то. Ну, больше как-то цвета у меня не лезут. Коли ви малюєте вашу роботу і проходять якісь спогади, звертайте увагу на те, які емоції в вас викликають той чи інший спогад. Можна точилку, будь ласка? Тут
И я прошу прощения, там, если я ее вспомнила, это куда? Налево или направо? Девушки. Я можу вас прямо Еще раз. Я говорю, если я вспомнила, например, про нее. Это куда? Она же там психически нездоровый человек, пережила кризис своей души. В данный момент я просто не Ми всі частично. Да, Я так и нездорово. поняла, судя по своему рейтингу. Просто ступінь виразу в кожного своя. В когось інтенсивніше, в когось трошки менше, в когось активніше, в когось пасивніше, але в принципі. Ну, мне спокойно, по крайней мере, по эти, господи, как они? Все прекрасно. Треугольники не хочется рисовать. Валерія, як у вас справи? Потрібна допомога. Та я вже все намалювала, я вже О, красно! я вже сижу, гортаю інстаграм. Супер. Прекрасно. Прекрасно. Пані Вікторія, дуже вам дякую. Мені вже треба бігти. Так, дуже дякую, до побачення. Там потім залишок подивіться, будь ласка, тому що там є далі продовження. Да. Добре, так. Мгм. Ви в нас вже були чи перше? Ну, ще коли ви там були. Я вам пропоную перейти до наступного етапу, а ці кружочки ви зможете домалювати в вільний для вас час, в комфортній обстановці, з горнятком чаю. Так, щоб вам було спокійно. Візьміть, будь ласка, альтернативний колір. Якийсь яскраво альтернативний. Це буде рожевий. Якийсь, який ви будете виокремлювати в вашому малюнку. Новий проект розставити. Мгм. Вот видите? Не будет сказать. Что? Я говорю, чего? Или это нельзя? Ну почему нельзя? Нет, ну почему? И она необычная. Вот она необычная. Интересно, она необычная, она не такая, как все. А это мечта. Ты не такой, как все. Поэтому я вспомнила. Окрім нашої особистості, в нас ще є надсвідомість, яку Юнг називає самість, яку в релігійних або езотеричних джерелах називають душа. Наука ще не дала точного визначення, але вони вже точно знають, що щось там є. Вони активно це шукають і ніяк ще відосі не можуть знайти. Проект це суперего. Суперего – це надсвідомість. Ну, А, це... надсвідомість. А? Суперего? ви маєте? Суперего. Ну, да. Ну, Фрейд. Ну, але ж воно ще не настільки душа, ще не настільки признана, вона признана в філософії, в психології і називається ще не душа. Ну, ми про цю енергію. І я вас прошу від початку свого малюнку дати спіраль максимально дотичну до вашої поточної. Ну, як вам вийде? Вийде дотично, вийде, не вийде, не вийде, нічого страшного. Але приблизно дуже схожо. Тому що коли... Чи можна дзеркально? Приблизно. Что еще раз ты спиралью сделать? Какую же, значит, Пройдитесь той же дорожкой, которой вы рисовали первую А у спираль. меня вообще, получается, спираль не вышла. Я просто делала нейрографику. У меня вот этой спирали как бы... Ну вот выделяйте ее. А где ее выделять? Найдите ее. Ну вот, не нашла. Так, отлично. Чем вы будете душу показывать? В смысле, какие цвета? Да, да. Так уже, да. Хорошо. И возьмите и идите. Ага. Так это она есть. Изначально она была первой. Этим цветом. Возьмите, пожалуйста, Светло-белый. еще другой, да, чтобы он был другой. Да. Возьмите. Тоже хочешь фиолетовую, да, душу? Лен, да? Душу фиолетовую? Я тоже. Но потом оранжевый. Для начала. Вот, Цветочек. идите. Да, если наводить. Да. Да.
Ну, можете тоже. приблизительно, нельзя, но вот прям точно. Ваша жизнь же не полностью, ваша жизнь же не полностью. Ну, здесь я просто делаю нейрографику. Вот. Ну, хорошо. Ну, голос. И дальше вернитесь. Вечер. Вернитесь вот отсюда. Вот оно. Мгм. Это именно из центра, да? Да. А если центр, он там в цветах уже совсем потерялся. Даже если ты быть само собой, получишь. Ну зачем мне повторять сейчас первую спираль, если у меня центр спирали не закрутился? Потому что вы даете энергию души. Есть разница между энергией личности и энергией души. Энергия души, она глубже, она как самость ваша, да, она включает в себя вашу личность. Ну, а как все-таки из этого сделать, нарисовать, объединить? Чувствуйте, Ну, наверное, внутри себя читала. чувствуйте. Ну, и за путаницы там точно получится не спираль как таковая, такой суррогат типа. Ну, я уже сделала нейрографику, теперь заново черкать. Да, заново чёрт. Давайте душу. Вы даете энергию. Да, когда ты понимаешь, что я делаю душу, а не буду Это еще нейрографика. говорит, ты сходишь с ума. Когда ты признаешь свою идентичность, тогда не видишь себя. Метушню робить наша свідомість, наші думки, наша особистість. А суперего, душа, самість, вони глибше, вони спокійніше, вони вібрують на іншій зовсім частоті. І вони якраз на тих тета-дельта частотах, до яких ми ще не дійшли, до яких ми доходимо тільки в наших медитаціях, тільки в наших поглибленнях. І саме вони задають первинний ритм. І наша з вами задача поєднати свою свідомість з глибинними процесами, які в нас відбуваються. І тоді в нас не буде питання, а що я тут роблю, а для чого я це роблю. Ми будемо розуміти, хто ми, куди ми йдемо. І зовнішня метушня автоматично перестане до нас притягуватись. Притягуватись, так. А если я вот была спокойная, вот, и тут Пришли приходит человек весь метушни. Да. Вы остаетесь спокойны. Если вы в контакте с собой, То есть научиться не в его не вибрации, вовлекаться. Да, не вовлекаться. Розуміти, що його метушня – це його історія, вона не ваша. Якщо ви в це підключаєтесь, то це і ваша історія так само. А если он начинает это активно тебя вот так вот Не расстёгивать? позволять ему активно влиять на нас. Нет и все. Нет и все. Сила и Светло, и принимайте его энергию души. И просто интересно, почему он так. Вы шутите громче, да? Вы говорите, Тебе же интереснее тоже туда. Нам же Секрет тоже надо. такой, да. Конечно. Я планувала дати ще 2 зустрічі на цю тему.
на тему метушні, без метушні чи метушні. Одна з них про наше тіло, про наші думки, як вони народжуються, що відбувається безпосередньо в нашій голові, як чути своє тіло, як резонувати зі своїм тілом і резонувати водночас зі своєю внутрішньою частиною. І так само ще одна зустріч планувалась про час, метушня і час. У нас є властивість керувати своїм часом. Чим ми спокійніше, тим більше справ в одиницю часу ми можемо зробити. Чим ми метушливіші, тим менше часу, тим менше справ ми встигаємо, або не встигаємо зовсім, ми розпилюємо свою увагу. І якщо вам цікаво, Дуже. і цікавий сам метод, то з задоволенням з вами помалюю ще. Можете протестувати, будь ласка, чи якісь прям явні недоліки, чи все зафарбував, чи не зовсім не розумію. Ще один останній елемент. Тобто це трикутник, це ж все теж курди, правильно? Ну так, І їх теж бажано, так, всі їх бажано, замалювати так, по чоловіку. так, А, так. все розумію. А, це інтеграція кіл з Мне сказали, как хорошо. Там мне говорили, Це була перша всех одинаково, у меня вообще вот тут. Ну хорошо. Хорошо. Хорошо, нехорошо. Перфекционисты нехорошо. Я что-то не сделала. Ну хорошо, у меня был такой цвет, потом я оранжевый еще Да, отлично. А дальше просто все вот эти углы, да, и все. А потом еще раз. Оранжевый, то есть просто наведите его, да, чтобы его было лучше видно. Одно то, что не так, как у всех, это должно прикалывать уже. да, мне вообще уже все прикалывает. Не представляешь уже как. То есть вот так вот, ну просто вы с какой-то точки выводили. Ну да. Как улиточку. Да. А я вот не знаю. Найдите сейчас свою улиточку и добавьте ее. Ну, главное, чтобы вы ее видели, вашу улиточку. вот у меня В чем смысл? У вас. Ну, наведите. Дело не такая прикольная. красиво очень, извините. Я прям Я буду выкладывать. В этой группе вы запросите администратора ссылку. Может, он так будет. Сейчас мы еще только вот, то, что мне график линии поля, почти. Є ще одна енергія простору, яку ми просто даємо на нашому малюнку у вигляді ось такої спіралі.
Да. Что еще нужно сделать? Еще одну спираль, но не вот вертикальную, вот такую. Вот такую. Все. Поверх рисунка, да? Поверх рисунка, да. Это энергия пространства, это энергия жизни, это енергія всесвіту. Перша матерія. Це той перший хаос, який утворюється. І да, я буду дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок, тому що переважно перед тим я працювала в маленьких групах з дівчатами, які давно зі мною і які мене розуміють. От на широку публіку Winner Flow я винесла вперше. І мені дуже цікаво ваші... Так это надо такую спираль или любую, которую хочется? Ну, она должна быть вот в таком вот виде. Именно такую. Да. Каляки-маляки? Да. Спираль, да. Не важно по отношению к чему? К центру? Не важно. Не важно. Не важно. Просто, чтобы вам вот А какую сторону тоже не имеет тоже значения? не значит. Это тебе божественная энергия сверху? Ну, да. Белый цвет не получился, но Ще раз, одне велике прохання. 7-10 днів тримайте ваш малюнок наперед очі, так, щоб ви його бачили. Так, щоб у вас постійно активувались нейронні зв'язки. Звертайте протягом цього часу, обов'язково звертайте те, що з вами відбувається в процесі метушні, під час ваших якихось історій. Якщо ви в терапії, прекрасно, проговорюйте це в терапії, виносите. Якщо у вас на поточний момент терапевта нема, знайдіть, будь ласка, мене в соціальних мережах, пишіть запитання, пишіть ваші переживання, я обов'язково відгукнусь, обов'язково підтримаю. Головне, спостерігайте за собою, за своїми думками, за своїм тілом і за всім, за своїм простором, який відгукується на ваші поточні стани. На сьогоднішній момент це, в принципі, все, чим я сьогодні хотіла з вами. Так, у мене є прохання, ви вже знаєте, так, хто сьогодні взагалі перший раз в нашому офісі тут? На Грецькій. на Коли греческой перший я раз, первый раз. Да, потрібно буде заповнити ось цю карточку ще раз. Хто перший раз? Хто вже був, не заповнюйте, тобто хто заповнив в цьому, саме головне в цьому офісі з 1 вересня. Так? І лист передаю по кругу, тобто хто не заповнив анкетку і лист по кругу. Добре? Не уходіть, бо у нас цим це важливо. Я хочу поделиться. Вы просили обратную связь. Да. Просто, смотрите, у меня Можно полный пока протест против всем калякам-малякам. Я на самом начале говорила. Да. Соответственно, понятно, как работает мой мозг. Вы все тоже вы категорически не хотите воспринимать. Вот, поэтому я вам благодарна, и даже со всем моим внутренним протестом я вас услышала. Ну, то есть, честно, это круто, ну, просто вам же важно это понимание работы в большой группе. Да. Одно дело, когда ты один-один или вдвоем, то ну, ты все равно как-то, ну, В выпетляешь. любом случае, Да. да. А здесь, когда у меня просто на протесте, какие кружочки, что вы от меня хотите, куда мне вот это все вести. И цвета вообще неправильные, ну, то есть, но тем не менее, в итоге я довольна своими каляками. И я понимала, что куда вести, я вас слышала. Не с первого раза, но я сделала и справилась. Спасибо. Спасибо большое. А скажите, пожалуйста, например, вот когда существует протест, да, ну бывает такое, Всегда. можно просто рисовать эту, господи, лабиринт этот? Мне кажется, что вот просто даже прорисовывая этот лабиринт, ты все равно не и заставляешь себя с одной стороны, и с другой стороны ты мозг свой тренируешь, что хотя бы что-то выводишь на какую-то эмоцию, хотя бы по, ну вот так.
Спіральки. Да, дуже важливо в цей момент відстежувати, яка саме емоція і що включає в протест. Бажано розібратись, що було першопричиною вашого протесту, звідки він вас тягнеться, чому вам не хочеться, чи вам не хочеться, може ви виходите за стану метушні. Таке теж буває. Коли метушня буває людині вигідна з тих чи інших причин, тому що людина не завжди хоче дивитись всередину себе, а навіть коли хоче, психіка включає супротив, і психіка каже, ні, аго, давай, Я подожду. іншим разом. І тут Вибачте, я переб'ю. Да. Скажіть, будь ласка, а може ця вправа, в принципі, так, припиняти внутрішній діалог, наприклад, або таку дуже потужну рефлексію? вона може припиняти внутрішній діалог на моменті, коли ви повністю в неї заглиблились і повністю ви поглинені процесом. Але в будь-якому випадку, на якомусь рівні вашої свідомості у вас будуть якісь думки. Ми ще не доросли до того стану, коли в нас думок немає. Особливо, коли ми в активному соціумі. Якщо ви медитуєте глибоко до стану без думок, тоді так, це у вас буде тоді автоматичне малювання. Якщо ви володієте цією практикою, то звичайно. Але якщо ні, то все одно слухайте свої думки. Взагалі, я з ким працюю, я дуже рекомендую робити одну вправу, вона називається вправа сотні радіо. Ввечері ви сідаєте, як вам зручно, сідаєте, лягаєте, приймаєте комфортне для вас положення і починаєте слухати свої думки. Спершу ви будете слухати ті активні діалоги, а потім в якийсь момент ви почуєте оці 100 радіоканалів в вашій голові. Ви будете настільки здивовані, ідентифікуючи все це. І от, да. І потім ви починаєте їх ідентифікувати, а потім ви починаєте вміти між ними перемикатись. Ви розумієте, які думки у вас про що. Ви починаєте ідентифікувати розмови ваших батьків всередині вашої голови. Ви починаєте ідентифікувати розмови зовнішні, соціальних мереж, які ви підхопили протягом дня. І от буквально, якщо 5-10 хвилин щовечора приділяти цій вправі, ваше життя просто неймовірно зміниться. Ви будете чути, про що ви думаєте. Ви будете розуміти, як створюється ваша метушня. Если не подготовленная психика, то нельзя такие упражнения исполнять. Бо если ты начнешь крутить все диалоги, то потом ты просто выйдешь в окно и скажешь, так и было. Річ в тому, що ти хочеш або ти не хочеш, цей внутрішній монолог або діалог буде. То есть или ты его Це нормально. а типа ты его контролируешь, да? Ну, ты его хотя бы слышишь, ты его хотя бы учишься слышать. Навіть зараз, коли вам відповідає спікер, коли я щось кажу, Ну, вам да, теж да. вмикається інший діалог, бо ви починаєте спочатку думати всередині, так ми працюємо. Так? Тому і в мене тобто є певні стратегії, да? Там, позитивні копінг-стратегії, як це робити. Так, в кожного своє. У мене там книжка художня, така проста, знаєте, типу Дар'я Донцова, умовно, да? Тобто такий ось, або якийсь серіал дуже такий тупий, простий, де ти знаєш все наперед, бо там дуже картонно все прописано, сценарій, да? Дешеві серіали. Ось така може бути. Або в мене є така техніка, коли я намагаюся заглушити високу тривожність через цю ввечері, да? Що я роблю? Я роблю просто практики поступової релаксації свого тіла. Тобто я концентрую увагу на пальчику великому на своїй ножці. І я кажу, він розслабляється, я прямо чувствую конслей. Потім інший пальчик. І це десь хвилин 20 по всьому тілу, так? Не забуваючи про всі зони свого тіла. І все розслаблено. Спочатку кажеш, я дихаю, і ти провалюєш. Таким чином ти перемикаєш увагу з тих думок. В кожного свої можуть бути моменти, як це робити. Я таким методом теж користуюсь, він прекрасний. Класно працює. Це медитація така. І в тебе ж мозк перезавантажиться, і інші волни, тобто ми починаємо працювати на інших волнах, так? Як мінімум на альфа або на тета. Так. І дуже-дуже важливо в кінці цієї справи, коли ви доходите до голови,
розслабляти фізичний мозок. Ви його відчуваєте, ви його і ви саме фізичний мозок ви починаєте розслабляти. Дуже класно допомагає. І потім протягом дня, коли ви ловитесь на цьому стані метушні, і от те, що я на початку казала, ви через тіло виходите, пробуйте розслабляти голову, але не просто голову, а сам мозок, сам фізичний мозок. Ви його ввечері в спокійних станах налаштовуєтесь на нього, як каже Микита, а потім ви його розслабляєте, і у вас буде така звичка протягом дня просто зупинятись. Зупинятись і розуміти, де я, хто я і про що я. А я ще про ритм не встигла сказати. Расскажите сейчас, пока мы еще пишем. Да, поки ви пишете. На 10 хвилин, я думаю, що коротенько. Так, ми планували, щоб ще зустрічі, так? Тобто, Ну, якщо відгукується такий формат, то я б з задоволенням. Просто ми не зможемо зберегти саме одну групу, бо це таке, люди можуть там робота, все інше. Мгм. Коли будуть новенькі Добре. групи, це нормально буде? Нормально, тому що є відеозапис. І якщо людині цікаво, вона може завжди подивитись в Ютубі попередні, Да, ми типу, подумаємо, попередні, це зробити, попередні серії. подумаємо, це Вам зробити. обратная связь сейчас нужна? Так, дійсно, я просто чекаю список, щоб не сразу все розкажуть. Слишком много Ну, требується. тоді про ритми тоді я скажу наступного разу, тому що ритми це дуже велика тема, і вона пов'язана з тілом, і якраз я туди і ритми Ритм доєднаю. музыка или... Ритми тіла. Угу. Да. По зворотному зв'язку не зрозуміло, як але працює, це точно. І таке відчуття, що на початку, коли ти починав малювати, це от виключно якби з вчителькою, і це якби і нормально, і обумовленість. А далі ця обумовленість як повільно так поступово відрізається, і ти йдеш як у вольне плавання. З іншого боку, є обмежуючий фактор, не зрозуміло, чи це деструктивне, чи це якийсь здоровий глузд. Ну, не треба зовсім свободне плавання, тому що не треба, тут вже крайність іде, що я розумніше за саме викладача і взагалі будь-як, як хочу, буду там малювати, замальовувати. Так теж Тому можна. якби хочеться розправити крила зовсім, але як ікар, да, лети, але ж не лети до самого сонця, щоб не впасти. З часом, коли метод може стане трошки ширше, я знайду, як поділитись створенням алгоритмів, тому що алгоритми під кожну вправу я пишу окремо. Да? Індивідуально? Да. Ну, тобто під кожну вправу йде і індивідуальний порядок дій. І вони йдуть інтуїтивно, вони створюються зсередини. От те, що ви кажете, розправити крила, з часом я знайду, як навчити створювати ці ритми зсередини. Обов'язково. Але не зразу. Конечно. А в моєму вислові, що було, що вважалося ритмом, я не зрозумів. Вам надо было крылья просто расправить. А, це називається ритм? Це те, що Ну, не ритм, прийшло до да. образу. Ну, як я Ну, взагалі, а з іншого боку, це філософське дискусійне питання. Чому? Тому що є певна методика, і вона працює тоді, коли ти виконуєш так, як потрібно. Ну це як приготувати борща. Коли я положу спочатку капусту, а м'ясо в кінці, скоріш за все, буде не смачне. Так? Ось тут така ж правильна. Ну, але борщ в кожної хозяйки свій. Трохи, але є певний алгоритм. Або Ну, лікування конечно. Може не бути певного. Може не бути певного, звісно. Ну борщ це з буряком і з капустою, Я з просто картошкой. думала, что все равно логика общая. Общая логика есть. Нет, понятно, у нас по-другому алгоритм, правильно говорить. Все равно буряк, картошка, Логично. капуста есть. Дальше Сначала мясо свои по-любому. Не, ну суть. Ну какая-то типа есть же база, а дальше уже накидываем. А дальше ты делаешь то, что ты хочешь. Ну, И так, ты ну то, что Никита говорит, алгоритм есть, а дальше уже... Ну да. А крылья все равно Потому что можно в большом не расправить. будет, если нет алгоритма. Правильно, но крылья ты все равно можно расправить. Ой, понеслась, вы видите, домалевалась, да? Вкус борща будет как крылья, у каждого свой. Да. Крылья тоже всюка. Больше про крылья, а мы про Я вам башню. дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Мені було дуже приємно з вами працювати. Так,